Ми маємо шанс створити історію. Ми можемо, ну, саме в ІТ-сфері, ми можемо допомагати з економічного боку, тримати бізнеси, бути на плаву. І чим більше ми бізнесів будемо тут запускати, тим ефективніше ми будемо діяти на фронті. Павло – досвідчений програміст, який працює на успішну українську IT-компанію. Каже, на початку повномасштабного вторгнення Росії продуктивність в IT-сфері дещо впала, але галузь швидко оговталась і адаптувалась до нових реалій. Тож у деяких напрямках роботи не поменшало, а навпаки стало більше. Клієнти, ну, з тими, з якими я працював, вони дуже сильно підтримували і відчувалося, що вони хотіли би запускати нові проекти, ну, хоча б економічно допомагати Україні. Під час війни, коли промисловість та бізнес, особливо там, де активні бойові дії, фактично зупинився, IT-сектор став порятунком для української економіки, зокрема через свою мобільність, гнучкість та здатність до дистанційної роботи. Та все ж не всі клієнти були готові працювати з воюючою країною. Відтак, українській IT-індустрії довелося розглядати плани переміщення частини своїх проєктів за кордон – до Польщі, Словаччини та Америки. Багато наших великих клієнтів мають кооперативні політики, які їм забороняють робити розробку програмних продуктів в країнах, де ведеться війна. І Україна підпадає під визначення країн, де ведеться війна. На сьогодні в українській IT-індустрії 75% працівників – це чоловіки. Відтак гостро стоїть питання бронювання від військової служби критично важливих співробітників. Причому вони не відмовляються воювати, але розуміють, що на робочому місці принесуть більше користі країні, наповнюючи держбюджет доларовими надходженнями. Ще один виклик – почастішили запити, аби зарезервованим фахівцям дозволили тимчасово виїжджати за кордон. Адже укладання нових контрактів та пошуки потенційних клієнтів потребують особистого залучення працівника IT-компанії. Наразі влада лише напрацьовує механізми, аби врегулювати ці питання. Компанія подає людей, і вона може подати там тільки обмежену кількість, наприклад, там не більше, ніж там 10% людей можуть там виїхати, да, загально. І це розглядається там Міністерством економіки, наприклад, там Міністерством оборони, і вони дають такий дозвіл. Ще одним не менш важливим завданням для влади залишається, як не втратити цінних працівників після повного відкриття кордонів. Будуть люди брати до уваги, ну, такі класичні критерії, так, тобто комфорт, якість життя в цьому місті, освіта, культурне життя. Значить, держава залишити людей, індустрію, надати достатню мотивацію, щоб після перемоги ці люди залишилися в Україні. Наймовірніше, українська IT-галузь стане головним драйвером післявоєнного відновлення України. А для цього треба зберегти атмосферу свободи та необмежених можливостей, які зробила IT-галузь такою потужною. Мирослава Прокопюк, Христина Гавриш, Володимир Люк. Факти ICTV. Єдині новини.